14 липня зранку дружина. Я був сам у Львові, але на роботі дружина була в Вінниці, в батьків. І якраз зранку вона записалася ще заздалегідь до двох лікарів. Спочатку мали йти зробити дитині. Там стосовно голови перевіряли, я вже не пам'ятаю, як називається та процедура. І розшифрування мали зробити якраз в клініці лікаря Ковальчука, оце якраз цього. І вони ще написали зранку, ще скинули фотографії, що вони вже зробили там ці процедури. І якраз їдуть маршруткою, стають маршруткою, їдуть якраз в цю клініку. І після цього вже я вже до неї телефонував, коли вже я почув, що є вибухи відбулися. Я не знав саме, що вони в цю клініку їдуть. І вже десь з 11-ї години вже зв'язку не було з нею. Відповідно, вже ми почали вже дзвонити, писати. І знали тільки, що вона загинула буквально два дні тому. Вони не могли ідентифікувати тіло і не знали, що де. І вже практично всіх понаходили, ми щось її не могли знайти. Але прийшли результати в неділю по ДНК і все ж таки опізнали, що це була вона. А Романа нам зразу ми почали шукати по лікарнях, де є Роман, і його знайшли. І якраз опікова, ну він десь був в лікарні, там на опікові, я вже не пам'ятаю, також в Вінниці. І в перші дні, звичайно, він був весь опалений, там казали, що стан такий, що вони не знають, що з ним буде далі. Бо дуже багато опіків, 45 опіків відсотків було зовнішніх, і ще 35 внутрішніх, плюс було два осколки попали в голову, переламана рука і загальні опіки. То вони прооперували на голові, зразу поставили шприці в руці і чекали і стабілізували стан. Потім сказали, що на голові тільки пробита одна частина черепа, що до самих органів, ну, самої голови там не дісталося, оскільки вони її промили. Кажуть, дуже багато було і грязі, і бруду, і фарби якоїсь, там це все промивали. Руку також стиснули, сказали, що там був відкритий перелом. Рука, слава Богу, почала загоюватись, голова також все нормально. Найгірше це зараз всередині, вони також сказали, що було багато цієї сажі, чорний, він надихався дуже того диму. Та лікарка, яка приймала його, то вона розказувала, що вони його якраз коли приїхали, то він ще був при свідомості, сказав, як його звати, сказав, хто він такий, сказав, що був з мамою, бачив, як мама присипала, і дуже просив пити. І, звичайно, це був такий шок, вони, звичайно, в наркоз кололи, щоб його зболити. І ми після того шукали вже дружину. Зараз найгірше це є опіки лиця, бо це все лице опалене. Також і руки опалені, ноги. На ньому була такий байковий сведер, і це він його врятував в тому плані, що все ж таки грудна клітка і спина, вони не є опечені. Тільки в штанах було видно якихось синтетичних, і воно опекло. І, звичайно, руки всі опечені. Ми мали пацієнта з важкими опіками. Це були опіки близько 40% поверхні тіла, з яких 35% глибоких опіків, тобто опіки, які задівають усі тканини, включно до кістки. Загальний стан дитини був важкий, справді важкий, оскільки площа поверхні опіків є доволі великою, і це ускладнює всю загальну картину лікування. Але також найгіршим, що було, це були важкі опіки дихальних шляхів. Комбінована травма опікова і інгаляційна – це погіршує ситуацію в рази. Але нам вдалося стабілізувати стан дитини, вивести її з критичного періоду і для подальшого лікування транспортувати дитину за кордон. Будуть робити певні пересадки шкіри, я так розумію, потім будуть дивитися, наскільки вона переживається, забирати рубці, все, бо це все ж таки руки, це одне і ноги, лице, це сусміче, воно все опалене. Повністю там, і там, напевно, це така досить тривала опіки, це взагалі досить тривалий процес реабілітації. І скільки він тривати буде, це вже залежить, як буде все переживатися, і наскільки це все буде. Надіємося, що буде там, що і гарні спеціалісти, які там допоможуть, і обладнання, і все, і що все буде добре.